я так дивлюся, мені стало зрозуміло, що це, виходить, оцей вихід, оце, як, ну, блуждання по пустині 40 років, це як, виходить, це як аналогія, як входження в Царство Божє. Тут і то, що Бог ставиться до оцих людей, які жили в ті часи і зараз, ну, для нас вони якісь там, ну, древні люди, такі без достатнього образування, без гаджетів. От. А ми зараз такі всі розумні в науці, але нам теж, ми теж блуждаємо це, блудимо. 40, хто 40 років, хто може менше, хтось більше. Але треба нам шукати Царства Божого, щоб війти туди. Ну, оце таке порівняння. То, що було до народження Христа ще, і те, що от зараз, в наш час воно стається. Ну, от щось в мене така думка. Це воно як... Як такий примір, да, от таке, щоб зрівняння, щоб ми могли порівняти. Так, так, є така, це паралель є, і аналогія є, і воно так задумано, так? Ми потім бачимо в багатьох місцях, де, ну, ми не придумали цю аналогію, Бог її написав просто в Біблії, вона в Біблії написана, так? А, дім рабства, Єгипет, так? І ми так само живемо в рабстві, ми сьогодні читали, хто чинить гріх, то є раб гріха. Дім рабства в цьому світі, так? А, от вам аналогія і зв'язується. Вихід з Єгипту – це наш вихід із безбожного життя, де ми полонені гріхом, у побожне життя, де ми виходимо на волю слави синів Божих і дочок, так, дорослих, де ми живемо по вірі, по благодаті, в свободі. І як цей вихід відбувається, от ми детально бачимо це на прикладі 5 цілих книг Старого Заповіту. Вони нам ілюструють цю штуку в деталях, бо весь цей перехід, бо обіцяна земля – це Євреїв 4 розділ, ми живемо в відпочинку, все гаразд, ми повністю дорослі в Ісусі Христі, все забезпечення наше, вся влада є наша, весь спадок, так, отриманий. Який в нас спадок сьогодні? Ну, Новий Заповіт нам залишив спадок. А що по тому спадку? Ну, тисячі обітниць. Так? Тобто, це наш потенціал у Христі. Зайти в обіцяну землю – це наш потенціал у Христі. А, це в двох словах. А на практиці детально можна розказати? От детально це починається із буття і закінчується второзаконням Ісусом Навином. Як вони виходять, як вони йдуть, як вони заходять. І що по дорозі їх на них чигає, які небезпеки, які смертельні небезпеки, які несмертельні, які важливі, перші, другі, треті, в деталях розписано, і от ми на них дивимося. Так, також ходіння з Богом, поклоніння Богові, в різноманітні там десятки різних жертв, так? Це наші форми поклоніння Богові, наші взаємин з Богом. Кожна жертва про щось говорить. Це про наше сьогодення, так? Але там в деталях розписано. Тобто, старий заповіт – це детальна інструкція, продемонстрована на такому муляжі чи тренажері на Ізраїлі. Показано, як жити з Богом. Ізраїль для того був придуманий Богом як приклад нам. І Бог на ньому дуже детально розписав все, що треба розписати. І я вам скажу, що більше того, мало хто із сучасних віруючих про це думає, це знає і звідти навчається. Більшість тих речей протягом
віків залишається таємницею, не застосовані. Може, ви будете застосовувати, бо ми з вами про це говоримо. Це ті речі, які нам належать ще в богопізнанні відкрити. Вони ще не відкриті. Ви бачите, от я вам читаю, і багато речей тільки кажу, що там щось є, але не розказую, що саме. І навіть не тому, що воно займе багато часу. Я ще там сам не ходив, я не знаю. Я тільки знаю, що там за тими дверями щось є. Наприклад, за цими назвами, за цими горами, місцевостями, географічним розташуванням. Якщо взяти це, нанести на карту і подивитися, відкриються нові об'явлення. Об'явлення буде збагачуватися і розширюватися. Але це треба досліджувати, це предмет досліджень майбутніх, можливо, ваших. Можливо, наступних поколінь, не знаю, хто буде це слухати і таки застосується. Так, це не ті речі, які знають всі і проповідуються у всіх церквах і всім доступні. Ні-ні-ні. Це ті речі, які ще належить відкрити. Це речі, які ще невідомі. Наприклад, значення всіх цих жертв. Я за свої 30 років чув, може, 2 чи 3 рази певні пояснення певних окремих жертвоприношень зі Старого Заповіту, як вони корелюються із Новим Заповітом. Всього лиш. Бо то невідоміші речі, не відкриті. Але їх можна відкрити, дослідити і збагатити наш досвід по входженню в обіцяну землю і взаємини з Богом. Дуже дякую. Це настільки от таке нове, справді, бо древній Ізраїль, ходили вони і ходили. І воно таке просто, як сказка звучала. А зараз вже воно видно, що це от таке от прообраз Божого царства. Це ті таємні речі, які Бог ховає тільки для вибраних. Для вибраних із вибраних. Для тих, от як казали на минулому році, Іванів, так, які хочуть більше. Для тих, хто цінує і береже Боже Слово. Для тих, хто... Знаєте, як були учні, там були зовнішні учні, так, апостоли і внутрішнє коло. Іван, Петро, Яків і Іван. То апостоли спали, а Петро, Яків і Іван вчились. Були на горі Трансфігурації, були на молитві в Гефсиманії, так. А що інші апостоли не були? Вони були зайняті, вони спали. Або ходили їсти, там купляли, чи ж займалися чимось, так? А дехто отримував більше пізнань. А чого? Ну, від серця залежить. Чи скільки ти хочеш Бога? Хочеш більше? Буде більше? Є більше. От я вам показую тут, якщо це досліджувати, то... Мартін Лютер може піти на пенсію, так, зі своїми відкриттями Божої благодаті, бо тут набагато більші речі, по кількості просто більше об'явлень заховано в Старому Заповіті для церкви, якби вона дослідила, якби вона хотіла пізнати більше і глибше.
Ісус Христос навчався по старому заповіту. Як вам таке? Він не по-новому навчався, по старому. 30 років роздумуючи в ньому кожен день постійно. Ну і результати в нього були так трошки не такі, як в сучасних віруючих. Ми бачили. Ми бачили різне всяке, бачили багато хороших, так? Але ж так, щоб казати, що бачили Боже царство аж і силу, і славу в повноті, ну, я ще не бачу. Про воскресіння людей два рази чув всього в житті, так, на власні очі ще не бачу. Зцілення бачив раз. Я не говорю там про ходіння по воді, чи ще якісь інші речі. Ну, так, що ще? У мене сьогодні спиталися, ми зустрічалися з Олів'є, ми колись працювали разом, щось поїхала до них, вони вже в новому ресторані, цікаво було побачити. І ми спілкуємось, і ну, вони знають, що я... І що я ще в церкві, що я навчаюсь, що я була в Польщі, і ми з ними так про це говоримо. І от у мене питають, ну поясни, ти можеш пояснити в двох словах, що тобі дає це навчання? От що тобі дає це навчання? Ну от вірите, ну як я можу пояснити оцей духовне це зростання, оце спокій в серці людськими словами? Це я, напевно, взагалі не по темі уроку кажу, але просто щось я так оце все слухаю, і ви кажете, що це все для вибраних, що не всі це можуть розуміти. Ну, але ж це цікаво, і такі рідкі ті об'явлення старого заповіту, вони такі цінні і такі дуже-дуже рідкісні, дуже. Я навіть не можу згадати, що такого було, що я так вау. Що я так вау, а, понятно, що я щось прям так для мене було щось відкрито, але воно відкривається так по літерці, по маленькій літерці, такі крихітні. І ти потім читаєш ще раз якесь місце, потім ще раз, потім ще раз, потім десятий раз, коли вже читаєш, воно вже зовсім по-іншому. Ну от як людині світу пояснити, що мені це дає? І я намагалась так якось коряво це пояснити. Я кажу, слушай, Ярік, ну мені ж так добре, мені так спокійно, це ж духовна освіта, це ж духовне зростання, ти не уявляєш, як це добре. І він такий, ні, каже, не розумію. Я кажу, ну в мене ж дитина росте. І я думала, що оце щось, у мене ж дитина росте, вона ж дивиться на мене. Ну, а дивиться на мене, а якщо я дивлюсь на Христа, а дитина дивиться на мене, от, ну я ж він такий, ну дитина ж вона сама по собі виросте. Я така, ну да. Ви знаєте, це так важко пояснити. Оце ти сидиш, думаєш, що ти такий розумний, оце все розумієш, да, пастор, що скаже, ти такий, да-да-да. Але це так важко пояснити, ну так важко. Ну от як я в майбутньому маю це... Я не думаю, що тут мені потрібно там якийсь суперкурс апологетики слухати. Ні, це не то. Це саме ці об'явлення мають бути, щоб я могла щось складне людям пояснювати дуже просто. Бо я думаю, воно в мені якось трансформується, і дух то буде вже промовляти простіше, бо я то буду розуміти. Я не знаю, як. Може, я дуже складно закручую. От, але... Дуже хочеться людям пояснювати, що це дуже важливо знати. Але я оце паралельно, коли слухаю чи баптистську церкву, чи щось знаходжу в інтернеті, щось там слухаю, ну ніхто не каже про старий заповіт. Ну ніхто. Вони всі по Матвія, по Івана, по там ще щось. Ну ніхто не пояснює оце, що ми зараз читаємо. Тому воно так складно. Мені ця біблійна теологія, ви знаєте, що мені вона взагалі не заходить ніяк.
Але коли ви це кажете, що воно дуже важливо, бо там є аналогії, і ти розумієш, що ти маєш це знати, бо інакше з людьми неможливо буде говорити. Ну, неможливо. Бо вони Матвія Івана в інтернеті послухають, а те, що от звідси я можу їм щось донести, ніхто їм це не пояснить. Тому, ну, це важливо. Я розумію, що це важливо, що я маю це слухати, навіть якщо я це не розумію. Це дуже круто, що ти сказала зараз, так? Це послух віри. Це дуже круто, надзвичайно. Оце пряма успіху, так? Слухатись по вірі приводить до розуміння. Інакше розуміння нема. Нема і не буде ніколи, нема права доступу просто. Право доступу, коли ти віриш і тому слухаєшся. Після того об'явлення іде як нагорода за нагорода то неправильне слово, так? Це природня реакція. Ти довіряєш Богові, і Він довіряє тобі своє об'явлення. Це взаємне довіри. Ґрунтованої на Божій любові. Ти довіряєш Богові, бо віриш, що Він тебе любить. І тому по вірі робиш те, чого не розумієш. А Бог тобі через те, що ти йому довіряєш, довіряє своє серце, свої знання, свої задуми, плани, таємниці. Своє життя довіряє тобі навзаєм, взаємини взаємної довіри. І так, це бачите, що ти сказала, це як в доказ того, що я сьогодні казав. Церкви цього не знають, вони це не практикують. Вони в ясельках нового заповіту сидять. Вони ще багато з них, велика кількість, ви чули, це пастори навчали вас, я чув при вас слухаючи, що багато з них намагаються ще законом маніпулювати людьми. Це ще до нового заповіту. Вони в стані фактично до спасіння, намагаючись людей законом змусити боятися Бога тим страхом покарання. Так, не розказуйте людям про благодать, бо вони почнуть грішити, бо вони потікають з церкви і так далі. Багато з них живуть ще там. Ті, хто відважніші і довіряють Богові більше, ті провадять людей в новий заповіт під благодать, так, в любов. Але це тільки початок шляху. Це тільки-тільки сам початок, але дорослість і зрілість, і учнівство – це посвята, це коли ти продовжуєш іти далі. І далі – це старий заповіт, який пояснює новий, який це все починає розкривати в деталях, по кроку, крок за кроком. Бо, наприклад, дивіться. Щоб ви розуміли цю аналогію. Єгипет – це старе життя. Обіцяна земля – це нове життя. Перехід від старого до нового життя відбувається через хрест по вірі. Як це стається в житті на практиці? Бог говорить до мене слово. Я приймаю це слово, акцептую його серцем, схопив його і починаю його думати. Буде так, як Бог сказав. Клацаю, обітниця спрацьовує. Як тільки я повірив, одразу я вже перемістився з Єгипту в той обіцяний край. Обітниця в мене спрацювала. Тобто цей шлях ми проходимо багато разів від Єгипту через пустелю в обіцяну землю. Багато разів в багатьох ділянках нашого життя фактично. Так Бог творить нам нове серце, проводячи нас від старого мислення
Бо все пов'язано, прив'язано до слова. Тут я в рабстві під словом диявола, тут я в свободі під словом Божим. Заміняючи одне слово в серці на друге слово, визволяючи мене від з-під влади брехні на свободу правди. Цей перехід через пустелю ми робимо багато-багато разів. І оце от ходіння звідтам туди, це так, як на ткацькому станку бігає човник. Бачили, може, колись туди-сюди, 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 туди-сюди. І що робиться? Так тчеться, тчуть тканину. Робиться тканина, канва, полотно або килим. Так Бог витворює заново наше серце, нове, оцим от переходом через хрест, від старого мислення до нового, від старого мислення до нового, лінія на лінію, правило на правило, трошки тут, трошки там, і знову лінія на лінію, правило на правило, трошки тут, трошки там, і Бог творить в нас нову людину. І от Ізраїль – це приклад цього. Вийшли зі старого, сформувалися новий народ, люди, що ходять з Богом. І вони ходять, почали ходити з Богом, ідуть з Богом, заходять в обіцяний край, і в обіцяному краї живуть. І ми на це дивимося і прикладаємо до себе. Дивимося і прикладаємо до себе. Дивимося. От сьогодні ми дивилися, і були яскраві речі виділені. Берегти Боже Слово. Берегти Боже Слово. Це ж просто, так? Так? Але тут написано це багатьма різними словами, під різними кутами, з різними нагадуваннями. Ми сьогодні дивилися, із, наприклад, Моїсея, який не вберіг один наказ, не вберіг і отримав наслідок. Ми бачили, як люди приліпилися до ідолів і загинули всі, і тому треба берегти і не забути, і передати. Багатьма способами Бог вирізає в нас на серці оце поняття, потрошку, так? Знаєте, як оце принтер друкує, так, лінія на лінію, і дивишся, картинка з'являється. От, і так багато разів, так старий заповіт нам навчає нас про Божу природу, до якої доступ ми отримали через новий заповіт. Але це одна книга, одна книга, один Бог, одна природа. Ось. А паралелей дуже багато, дуже багато, дуже багато. Ну що, ще хтось щось має сказати? Думка якась? Питання, зауваження? Ви можете стати тими людьми, які це застосують і відкриють. Ви можете. Бо ви це сьогодні слухаєте. Це підстава мені це сказати, так? Раз ви це чуєте, бо інші навіть не чують такого, але ви чуєте. Ви можете бути тими людьми, які будуть роздумувати в Божому Слові, роздумувати, і Бог буде об'являти. Бо, як Люба казала, питання, у нас є питання, у нас є прагнення, так? У нас, ми хочемо щось, ми хочемо передати слово іншій людині, так? Дуже добре, що є це прагнення. От. Але це Бог робить нас ловцями людей. І так, я хочу передати людині. Ну, вони мене не слухають, так? Але я хочу передати. Але де взяти тих людей? От вони не слухають. То я йду до Бога і кажу, Боже, вони не слухають, так? Даси людину, я буду навчати. Не даси, не буду. Даси, буду говорити. Якщо даси когось, так? Навчиш мене бути ловцем людей, то буду ловити тих людей. Але то ти мусиш зробити. І це все наші, це все мої взаємини з Богом. От це християнство, це мої індивідуальні взаємини з Ним.
Він мене навчає. Інші люди – це інші люди. Він міг їх без мене спасти, він їх хоче через мене спасе або через когось іншого. Я не знаю, буде, хоче через мене буде говорити сьогодні або не через мене. Я не знаю, так? Ну, щось я знаю, і з тим я йду до Бога і кажу, Боже, я хочу, щоб те, що ти мені казав, щоб воно ставалося. Хочу бачити, як воно стається. Я буду тобі довіряти. Я тобі довіряю, так? Давай будемо... Що ми будемо сьогодні робити, Боже? Хочу людині сказати. Я тебе прошу, зроби, щоб я людині сказав. Пішов і сказав. Добре. Дякую, Боже. Пішов і сказав. А в чому суть мого життя? То інше питання. І так воно день за днем, знаєте, життя не вистачить всього, щоб з Богом наговоритися. Є про що говорити. Є чим займатися. І більше всього, понад усе, Бог каже, беріть оце слово і роздумуйте в ньому, роздумуйте в ньому. І це фактично заняття нам на кожен день, і його багато. Бо книга, дивіться, яка грубезна книга, дуже, дуже багато слів. Як він каже, цим займатися, так, як... Я вам казав, Матвія 6 розділ про фінанси, так? То там ключ в книзі. Перш над усе шукайте Божого царства і його правди. Оце його правда. А решта все, одяг, їжа, взуття, транспорт і зв'язок вам додасться. Додасться, якщо коли? Коли ти перше все будеш шукати Божого царства і його правди. От, у нас роботи є на кожен день. Береш цю правду і починаєш в ній, як ми з вами говорили вчора на богослужінні, своїм духом досліджувати Боже Слово. Думати його, роздумувати його, роздивлятися з різних сторін. І це те, що робить нас з нас, нас з людей пересічних, людьми винятковими, унікальними і Божими людьми. Те, що називається Божі люди. Ті, що бережуть Божі слова. І це зробить все те, чого ви прагнете, бо в кожного з нас є багато прагнень. У всіх нас, от ми тут сидимо, у всіх є... Багато прагнень, про які ми зараз не говоримо. Так? Ми говоримо про Боже Слово, а не про ваші прагнення. От. І ми зараз закінчимо, і ви підете займатися своїми прагненнями, а не Божим Словом. Але вся штука в тому, що тільки Бог може виповнити ті ваші прагнення. І ті ваші прагнення, вони пов'язані із Божим Словом. Із нашим послухом до Божого Слова. Бо Ісус Христос, навчаючись в Слові, був тим, хто виповнив всі свої прагнення, такі, які є у вас, і ще більше. Він таки навчився, як зцілювати людей. Він таки навчився ходити по воді. Так? Він таки навчився ловити людей тисячами. А він починав, як кожен із нас. Тому це все зав'язане, все, що ви хочете у житті, воно зав'язане на Боже Слово. Якимось дивовижним чином. Яким чином, то ви можете, ви поясните тільки тоді, коли ви оце пройдете, той шлях. Але слідуючи за Богом, ви виповните все, що ви хочете. Все, чого ви зараз прагнете, от Бог вам виповнить. Бо то обітниця, він сповнить бажання твого серця. Але ми не можемо собі уявити, ну як моє бажання там, не знаю, якоїсь там бути хорошим батьком чи мамою пов'язано з Божим Словом. Ну трошки я можу собі уявити, але в основному це з іншими речами пов'язано, мені здається. А ні, воно пов'язано чітко з Божим Словом. От такий от цікавий заворот. Хто ще що скаже?
Лариса, пані Ганя, Лариса, Я Анна. хочу подякувати вам, пастор Андрій, за ваші уроки. Дуже, дуже цікаві, такі змістовні. Дякую вам дуже. Клас, клас. Лариса, а як то ваше прізвище? Міцинович. Я так і думав. Я вас бачив ще на цьому, на інстаграмі. Думаю, це певно ви. Клас. Клас. Класно, що ви приходите. Пані Ганя? Я весь час знала, що Моїсея Бог не допустив перейти через Йордан за непослух, за те, що він не повірив Слову Божому і добував воду своїми зусиллями. Ну, я ніколи, чогось мимо мене пройшло те, що в кінці кінців, і ви зауважили, і написано так, що в кінці кінців він так і не зрозумів, він же ж обвинуватив народ. Тож через вас мене Бог не допустив, це ж ви там не послухали. І оце, я думаю, так воно і є в житті, все нам так точно кажеться, що це ж хтось винуватий. А на самім ділі та подумати треба, може той не, може вся причина в тобі. Оце для мене було дуже таке, ну я його чула, ну бач, до мене це не доходило. А потім іще оце, що Бог, були поклоніння Баалові, Астарті, і ці поклоніння були, ну то Баал там додається, як там, то місність додається, Фавор, там Пеон, чи так. Ну і поклонялися, а Богові це не угодно було, чого? Того, що він же ж, це ж його вибраний народ, і цьому народі повинен прийти Месія. І тут уся і Персія, чи ой, Сирія, і скандинавські країни, і кругом стали поклонятися цим божествам. І Бог тоді що ж йому робить? Він взяв, показав, що це є. І через всю Біблію проходить, що це неправильний шлях, що треба держатися одного учення, ну, до Бога. Бо через усю Біблію, як червоною ниткою, проходить те, що ми, що чекається прихід Месії. І ця дорога готувалася. Через те були такі жорстокі міри прийняті, як вигубили той народ, який поклонявся Ваалові. Оце так може. Може так. Що Бог ревнитель. Він не хотів, щоб так другим богам поклонялися. І хотів зберегти чистоту свого вибраного народу. Бачите, з Баал-Пеором, цікаво, що воно одним словом в цьому, в старому заповіті, багато було демонів, які вводили людей в ідолопоклонство, і є по сьогоднішній день. За кожним ідолом стоїть демон. За кожним, так, за кожною релігією, так, яка як ідол, стоїть демон, який це нергує. І їх дуже багато різних, і релігій багато, і ідолопоклонство багато всякого різного, і цих ідолів було дуже багато. Подивіться на тільки на Грецію, там грецький пантеон богів, їх там, не знаю, щось там десятки просто. От. А до того їх було дуже, ну, вони нікуди не ділися, так? Вони так і є. В одній тільки Індії на сьогодні 300 мільйонів різних культів релігійних, різних, не один той самий. Але серед того, що називають індуїзмом, 300 мільйонів богів. Там фактично кожна третя хата поклоняється своєму богові якомусь. От, і за тим всім стоїть демон. І серед усього цього такого, як кажуть, сонма цих демонічних божеств, раптом Бог бере, виділяє одного,
записую його в початок книги «Повторення закону», просто після нагадування про те, щоб берегти слово, виділяє якогось одного ідола в одній місцевості і наказує: ви бачили, що з ним було? Так буде з кожним. Так буде з кожним, хто піде за таким, за оцим от Ваал-Пеором. Стережіться його, тобто, що ми бачимо? Бог не каже взагалі «бережіться ідолопоклонство». Ні, він «бережіться конкретно цього демона». Чим характерний цей демон? Чим він відрізняється від інших? Що він таке? Чому його саме? Так? Якщо подивитися, от я зараз слюник подивився, тут написано, що його буквально Баал-Пеор перекладається як Господь пролому або провалля, так? Розлому. Що інтересно, так, ім'я має велике значення. От. І опис коротенький: божество, якому поклонялися в Пеорі, імовірно, із розпусними ритуалами. Ритуалами, в яких було багато розпусти. І це те саме ми бачимо в самій, в числах, прямо там в 23-му розділі. Ну так, да, розпуста там очевидно, так? В 25-му розділі. От. Але я думаю, що, ну, напевно, це не кінець історії. Я думаю, так? Що це не кінець історії. Тому раз Бог таку... бачите, не можна проігнорувати цього. Тому що Бог виділив це і поставив його в початок розділу просто. На початку мови він виділив саме оцього Пеорського Ваала. Взагалі, якби поза контекстом. Якщо подивитися от контекст, ми дивимося, так? В контексті що написано? Моїсей балакав з Богом, потім він наказує не зменшувати заповіді Господа. В п'ятому вірші берегти закони, берегти і виконувати. Нікого нема подібного до Бога. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий вірш: не забирати від Божих слів, не потратити Божих слів. 10, 11, 12 вірш, він вже говорить про хорив, про законодавство, яке він дав. Якби говорить про Божі речі, тут раптом, з бухти-барахти, посеред того всього, він дає третій вірш, вліпляє сюди оцього Пеорського Ваала, що всі загинули, хто до нього приліпили. А чого не згадує золотого тельця, який був там під хоривом? Він про нього фактично навіть нічого не сказав. Він сказав, не будете далі. Ми читаємо, так, четвертий розділ, ми дочитали аж до 23-го вірша. І він сказав, не будете робити собі ніякого образу, бо ви мене не бачили, так, ні худоби, ні плазуючого. Ну, це, типу, трошки на тельця нагадує про те, що вони тельця зробили, поки Мойсей був на горі, так? Але конкретно не адресовано, а це було їхнє особисте гріхопадіння, таке дуже конкретне, їхня невіра Богу, і фактично одна з перших таких проступків, що Мойсей аж дві таблиці перші розбив. І це не хтось їх залучив, а з їхнього власного серця вони таке придумали, і Аарон зробив того тельця. Нічого не сказано взагалі. А от про Пеора Ваала Пеорського виділено окремо, так, якби хто дописав сюди, так? Тому не можна применшити значення. Ну, не можемо обійти цю тему. Тобто, бачили, що Бог це виділив, так? Ми зараз не досліджуємо, бо можна полізти в інтернет і шукати, що це значить і так далі. От, ну це ви самі собі зробите, так, коли Бог вам це нагадає. Але я вам показую просто, що от Бог щось виділив, це означає, що воно має особливе значення. На фоні всіх там мільйонів божків, які існували на землі, він чогось підкреслив саме це. І пригрозив.
пригрозив, що вигубив усіх, ви бачили. Так? А в контраст поставив, що цікаво, контраст він також наштовхує. Третій і четвертий вірш. Очі бачили те, що Господь зробив з валом Пеорським, всі загинули. А ви, що линули до Господа, живі сьогодні. В контраст він ставить линути, поняття линути до Господа. Це як противага Пеорському валу. Значить, він мусить бути щось протилежне. Може, мова йде про фамільярність, я не знаю. Бо линути до Господа – це те, про що тут говориться весь розділ оцей. Так? Берегти Боже Слово, труситися над ним, не добавляти, не забирати – це все в понятті линути до Господа, прагнути його. То може той проблема цього Ваала була якраз в протилежному ставленні, в легковаженні Господом, в ненадаванні йому відповідної ваги, так? Бо контраст до цього є фамільярність. Так, страх Божий, протилежний антонім до нього – фамільярність. Дух фамільярності, який є знеціненням, легковаженням Богом. Мусить щось бути таке в цьому, бо воно стоїть в противагу. Розумієте? Ось. І це теж тема для дослідження. Так. А можна ще одну думку, я скажу, яка з'явилася тільки що, тільки вона, ну, це може бути абсурдна думка, неприйнятна. Адам і Єва, Адам у перекладі це людина, так? Людина. Ми од Адама є. А є народи, які поклоняються змієві, як Китай, там, ну, ви знаєте, там у їх усі емблеми, все там на поклонінні змієві, свята, їх всі посвящаються, і не тільки Китай. От, і от, і це так розповсюджується, і ця оця релігія поклоніння змієві, вона широко в різних країнах розповсюджується. Це може той самий Ваал. А тепер і в нас війна, і Україна може виконує таку місію, щоб, щоб це на бажання Китаю заволодіти усім світом. Усі знають, що Китай багаточислений, і в його наміри такі хитрі, і наміри незрозумілі. Ну, всі знають, що і Китай, і другі народи хочуть заволодіти світом. То, може, Бог вибрав нас, Україну, як борця із цими ворогами Бога. От, така думка вина. Ну, це моя думка, тільки що з'явилася. От, що, може, ми таку велику місію виконуємо і гинемо через те, що ми захищаємо Божі ідеали. Ну, бачите, бачите, як цікаво. Людина хоче виконувати велику місію, так? А чого так? Бо ми створені для великої місії. Це в нашу природу Богом заложено. От. Але ця велика місія, от вона в Біблії записана. Ця велика місія – це жити з Богом. І всі речі в зовнішньому світі, оці політичні всякі, вони будуть наслідком цього. Найбільша християнська церква сьогодні, вона якраз в Китаї, поняття, по кількості. Сама численна християнська церква серед усіх народів – це китайська. Ну, бо їх багато, так? І їх по кількості багато. Що буде в цьому світі, ми не знаємо. Попереду, так, і не варто вважати китайців божими ворогами, там, чи індусів, чи бразильців, там. Божий ворог – це
той, хто ненавидить людей, так? Це диявол і сатана. От. Він намагається людей стравлювати між собою, щоб ми замість того, щоб жити з Богом, самі себе нищили. Це його робота. І займалися всякою ерундою. От. Але наша велика місія, яку для нас Бог приготував, це бути подібним до його сина, жити як його син, так, бути його церквою і робити його вчинки на цій землі, так, ширити його царство на цій землі, починаючи із власного ходіння з Богом. Так. Це, до речі, дивовижна річ. Наш особистий ріст прямо пов'язаний із зміною всієї реальності довкола. Не буде так, що так не стається, що ми приводимо когось до Христа, і він росте з Христом, так, а ми ні. А-а, так не працює. Я не знаю, як це пояснити вам добре. Одним словом, якщо ви будете слідувати за Христом і зростати, так, то все, що Бог вас вклав, всі ваші прагнення, люди, про яких ви молитесь і думаєте, вони теж будуть іти і зростати вперед. Ну, якщо ви не будете, то ті, хто є в вашому серці, теж не будуть. Хоча, здавалося б, зв'язку немає. Зв'язок є, він через вас. Ви не ростете, і вони не ростуть. Ви легковажите словом, і вони будуть легковажити ще в квадраті. І не варто дивуватися, що вони не слухають, бо чи вони не читають Біблію, бо я і сам не читаю, так? То тим більше, що вони не читають. От яка тут зв'язок і логіка. Ну, якщо ви будете горіти, то їм буде жарко. Ви розумієте? Вони нікуди не дінуться, їм буде жарко, і в кінці-кінці почнуть літи і загоряться. Коли ви вибухнете, вони почнуть горіти. От так воно працює. Тому в значній мірі все це залежить від нашого послуху. І на цій чарівній ноті ми огонь, нічого собі ми затягнули. Зупинимо цей урок. Боже, дякую тобі за цю дискусію і за те, що є інтерес у нас до Божого Слова, і ми тут далі сидимо і слухаємо вже 40 хвилин дискусії. Боже, дякую тобі. Благослови нашу ніч і наступний день в ім'я Ісуса Христа. Амінь.